Мої вітання, я Олена Фатєєва в ефірі «Без контрастів». Отже, заворушення під Верховною Радою. Що далі? Взагалі, будемо сьогодні з'ясовувати, з чого почалося і чого нам чекати. Роздуми на цю тему я хочу представити гостей, які завітали до студії. Це Юлія Біденко, вона кандидат політичних наук, доцент кафедри політології Харківського національного університету імені Каразіна, а також Олексій Литвинов, доктор юридичних наук, професор, завідувач кафедри кримінального права та кримінології Харківського національного університету внутрішніх справ. Моє вітання. Отже, в принципі, знаєте, 4 роки – доволі таки серйозний термін. З іншого боку, як знову-таки дежавю. У вас нема таких якихось певних відчуттів? Ми скоро будемо, менш ніж за місяць, будемо визначати вже навіть таку дату, яка комералізована в Україні. Це День гідності та свободи. І, власне, я також перед цією передачею багато думала про те, що восени Україна особливо плідна на протести, але це є цілком логічно. По-перше, закінчені канікули, починається опалювальний сезон, загострення суспільно-політичної ситуації. Тобто, дійсно, восени є така або небезпека, або ризики протестів. Але мусимо погодитися, що вони виглядають логічними з точки зору найпервинніших вимог протестувальників, тобто вимог великої політичної реформи. Те, що закладалося навіть у програмах політичних партій, програмах кандидатів на пост президента ще в 2014 році, дійсно, за великим рахунком досягнуто не було. Тобто тому певна мобілізація політичних сил та громадських об'єднань навколо цих тез, вона відбувається. Знаєте, в принципі, звучить, от дехто називає з політика взагалі цю акцію як Октоберфест. Я розумію, що ми дуже так, можна там договоритися до Гітлера, і до путчу, який відбувався колись у Мюнхені. Є такі назви, тобто прихильників, і все ж таки противників будь-яких дій біля Ради. З іншого боку, 4 роки. Чи вистачило, як на вашу думку, цього часу, щоб все ж таки провести цю велику реформу політичну, з якою, в принципі, влада, яка зараз в Україні, прийшла? Тобто, 4 роки. Пане Олексію, будь ласка. Я не можу, в общем-то, согласиться з тими тезисами, які моя колега озвучила, тому що я настроєн намного более скептически по отношению ко всем этим событиям. Первое, на что хотел бы обратить внимание, то, что, глядя на все эти события, сразу возникает такая вот ассоциация с известным выражением. Все в нашем мире повторяется дважды. Сначала в форме трагедии, потом в форме фарса. И обращая внимание на то, что сейчас происходит, у меня складывается впечатление именно в реализации второй части этой поговорки. И что касается политических ориентиров, которые должны были там в 2014 году достигнуть, давайте будем реалистами, проанализируем те слоганы, которые выдвигаются, якобы за которые стоит сегодняшний «Майдан 3.0» в кавычках. Да? Неужели есть люди, которые серьезно считают, что наши граждане могут выйти за антикоррупционный суд? Да я больше чем уверен, что 90% опрошенных людей не смогут не то что рассказать его отличие от обычного суда, люди толком не представляют вообще, зачем он нужен. Да? То есть никого не взбунтовали выросшие многократно тарифы, никого не взбунтовали другие, в общем-то, не медреформа. Ни реформа образования, ни другие нововведения, которые принимаются по указке каких-то определенных игроков. Да? Но в то же время всех заботит антикоррупционный суд. Я не думаю, що це так. Юрій, але мені хотілося б підкреслити, що в ситуації, до якої ви апелювали 4 роки тому, власне, я не багато знаю людей, які стояли на Майдані і яких я бачила, але при цьому вони були ознайомлені з повним текстом угоди про асоціацію, її проєктом, який мав підписувати Янукович свого часу у Вільнюсі. Але я думаю, що тут можу частково погодитись, що, в принципі, мені здається, що організатори мітингу, вони і намагаються не роз'яснювати населення,
опитуванню, а мобілізувати навколо досить простих тез. І тут було ваше питання, до сутності якого я хотіла повернутися, щодо чи достатньо часу для великої політичної реформи. Є те, про що не дуже охоче кажуть організатори протестів, про те, що вже 5 законопроєктів щодо виборчої системи, щодо її змін, вони зареєстровані у Верховній Раді ще в 2014 році, деякі навіть в 2011. Проблема в тому, що вони не розглядалися комітетами належним чином. Тобто були висновки лише головного експертного управління, юридичного управління, але серйозної саме політичної дискусії, дебатів, обговорення в регіонах, залученням експертів, обговорення в середовищі політичних партій, зокрема щодо виборчої системи, так само, як і зняття недоторканності, в експертному середовищі цього не було. Тому дійсно є певний момент маніпулювання громадською думкою, коли організатори протестів, жадаючи політичних змін особисто для себе, і, власне, вони грають на почуттях, тому що у людей, які стояли на Майдані, нема, знаєте, таких історій успіху перед очима. Тобто, дійсно, більшість політичних реформ, вони рухаються достатньо не швидко і так само не швидко дають свої результати. Чи є, як ви гадаєте, все ж таки, ось навіть 11-й рік згадували, що небажання все ж таки змінювати країну. Бо розуміння того, що якщо буде прийнята реформа, що буде там знята недоторканність, буде там судова реформа, да, зараз все ж таки її проголосували, ну, а скільки років вона цього чекала, за великим рахунком, чи ці зміни, вони йдуть на бажання всі ж таки інвесторів, да, за великим рахунком, я теж кажу в лапках, або там країн, які підтримують Україну, прагнені до все ж таки, я не знаю, напевно, все ж таки конституційного і вільного вибору. Прощавай. Ну, от щодо саме депутатської недоторканності, депутатського імунітету і виборчої системи, це, власне, сфера моєї експертизи, я вважаю, що під тиском натовпа швиденько приймати один законопроект, власне, організатори зійшлися на 1068-2, це просто ганьба, тому що це буде дуже нерозумне популістичне рішення замість серйозного політичного обговорення. Тобто виборча система – це предмет, насамперед, експертного моделювання і також політичне обговорення саме між політичними партіями, як парламентськими, так і позапарламентськими. Тут ще один такий момент, як на мене, все ж таки, яку довіру визиває країна, де плебісцит, в принципі, за великим рахунком, дуже багато речей вирішує без експертів і без експертних, дійсно, людей, які повинні вирішувати, тобто обговорювати, приймати ці закони. Ось ще так, ну, такий крихкий, мені здається, шлях, що коли ми, да, це наша історична традиція, з іншого боку, наскільки ось така історична традиція підриває авторитет нашої держави? Ну, я думаю, що об авторитеті поки що, мабуть, слишком рано говорити. Це, во-первых. А во-вторых, ну, собственно, ніколи не було секретом і ні для кого не є секретом того, що, в общем-то, отношение власти, ну, в широком смысле, да, к экспертному сообществу, это, в общем-то, отношение к хозяину с прислугой. А, то есть, когда им нужно, вот, и когда это идет в унисон с их мнением, они к нему прислушиваются, выдвигают его, озвучивают и так далее. Как только необходимо, звучат нотки, в общем-то, несогласия или какой-то критики, то на этом все и заканчивается, и никто больше к этому не обращается. То есть, на самом деле, это все просто, ну, даже не манипуляция, это определенные такие вот манипулятивные действия для того, чтобы создать видимость его обсуждения. Да? То есть собираются пул неких экспертов, в кавычках, да, близких к определенному политическому кругу, вот, которые высказывают свои одобрямцы, голосуют за это, идут на банкет, и на этом все заканчивается. Но результаты реально никого не интересуют. То есть в тех же комитетах Верховного Совета им легче отказаться от мнений, которые звучат в противоречии сложившимся концепциям и их взглядам на эту проблему, с тем, чтобы где-то усовершенствовать свои предложения и так далее, и так далее. А о довольно-таки низком уровне законодательной техники и тех нововведений, которые они предлагают, ну, в общем-то, это уже стало притчей во языцах, и это и повторять не имеет смысла.
Ну, з великим рахунком, недоторканність. Тобто, ну це на що? Тобто, один із гасел, да, революції, взагалі гідності, з яким всі ці депутати прийшли. Ну, до цього взагалі ж можна було якимось, ну, самотужки все ж таки прийти, а не під тиском вже людей з вулиці, за великим рахунком. Ну, насамперед, я хочу підкреслити, що ці проекти законів, вони також внесені до Верховної Ради ще до протестів. І, по суті, не дуже зрозуміло, чого саме вимагають. Тобто законопроекти в парламенті є, але вони йдуть своєю достатньо довгою, зважаючи на багато обставин, процедурою в парламенті. Тобто, якщо протестувальники вимагають їхнього прийняття, то, власне, такі квапливі рішення, які будуть оформлювати інституційний дизайн демократії в майбутньому, вони недоречні. З іншого боку, якщо вони наполягають на внесенні геть інших ініціатив, то чому ті депутати, які до протесту приєдналися, їх не реєструють окремо як альтернативні законопроекти? Ну, зокрема, щодо виборчої системи, щодо зняття недоторканності, це питання, воно вже було зареєстровано. І було питання щодо підтримки експертами. Насправді, тут потрібно також виділяти головне експертне управління Верховної Ради, яке також дало вже висновки до цих законопроєктів. І, повірте, вони не дуже схвальні. І я звертаюся до телеглядачів, якщо вам ліньки або недостатньо компетенції читати весь проєкт закону, можете завжди звертатися до висновків головного експертного управління, де на одну-дві сторінки зважуються усі недоліки, ризики і позитивні сторони відносно прийняття законопроєктів. Але, на жаль, український парламент влаштований таким чином, що головне науково-експертне управління не має такої, ну, сили вето, да, навіть традиційно, навіть поведінкової, не, може, не закріпленої регламентом. Але, що цікаво, експертів також потрібно розділяти, тому що, зокрема, на обмеження, і підкреслюю, обмеження недоторканості, а також запровадження нової виборчої системи, наполягає цілий ряд київських організацій, які позиціонують себе як експертні. Зокрема, реанімаційний пакет реформ, рух «Чесно», вони є підписантами також цієї великої політичної реформи, ініціативи на її підтримку. Але коли ми з колегами київськими обговорювали, навіть моделювали можливі наслідки прийняття, вони, скажімо так, ну, не хочу ображати колег, але вони розмірковували такою, знаєте, київським порядком денним, як вони будуть спілкуватися з великими офісами політичних партій. І питання розвитку регіональних осередків їх взагалі не турбує, наприклад. То вони спустять наприклад далі там якісь директиви, і все буде зрозуміло, як далі. Наскільки будуть харків'янами ті можливі депутати, яких ми оберемо за так званими відкритими списками. Їх це питання обходить набагато менше, і, повірте, експертність тут вона не відміняється, але є дуже різні фокуси погляду на те, як буде працювати, наприклад, виборча система. Да, це питання таке дуже важке. З іншого боку, ну, мені здається, це було завдання номер один для депутатів, які позиціонували себе як нова сила, да, і нова Україна. Тобто, оце моя суб'єктивна оцінка взагалі. Скажіть мені, чому? От і наскільки все ж таки натовп, да, або протестувальники, вони в силі змінювати в своїй силі, да, так збираючись на ось подібні такі протестні акції, змінювати взагалі Україну і законодавство України? І наскільки це для нас актуально зараз? Актуально, як ніколи. Вот. Ну, наскільки вони рішительно настроєні? Ну, я би розглядав здесь два таких составляющих в этом всего процесса. Да, это первое, праворадикальное такое вот ядро этого, в общем-то, движения. Да, это порядка 500-2500 человек, которые готовы там отмобилизоваться, да, и составляют такую вот ударную силу этого протестного движения. И, в общем-то, дальше уже такую более разнородную массу этих протестующих, да, которые составляют совершенно разные социальные слои и их представители. Вот, значит, то, что касается первой группы, да, она совершенно отлична, ее свойства, качества и характеристики от второй группы. Да.
То есть, если вторая группа, она, в общем-то, может быть в какой-то степени и отмобилизована на те изменения, которые они видят в стране и вокруг себя, то первая группа, она преследует чисто свои узкие интересы, которые абсолютно не связаны с теми лозунгами, которые провозглашаются на этой площади. Тобто це можна взагалі говорити, що це початок передвиборчої кампанії, яка, можливо, може бути достроковою, як і в президентському варіанті, так і в парламентському? Я би сказав, що, з одної сторони, це, в общем-то, где-то елемент фальстарта для того, щоб зняти вот эту вот пену, да, как на супе хозяйки знаю, да, для того, чтобы где-то охладить градус народного протеста, да. Но с другой стороны, если это действительно отвечает потребностям определенной части элиты, которая была оттерта от этой кормушки, да, то для них это, ну, наверное, один из удобных шансов, да, в общем-то, начало отопительного сезона, довольно-таки сложная социально-политическая ситуация и ухудшающаяся, в том числе и криминогенная ситуация, которая создает реальные условия для вот таких вот протестных настроений. Но еще раз повторяю, что познать истинные причины, в общем-то, действий и движений, которые совершают праворадикальные элементы нового Майдана, еще раз повторю, что он в кавычках, да, они не идут ни в какое сравнение, ничего не имеют общего с социальными лозунгами и с тем движением, которое должно было бы привести к позитивным изменениям и в обстановке, и в ситуации, и на законодательном обеспечении этих всех изменений. З іншого боку, Юлію, ми бачимо, да, там дуже велику, ви як політолог, дуже велику кількість все ж таки політичних представників політичних партій. Ось чому я її запитала. Тобто, чи це може бути репетицією якраз ось цього, да, ми бачимо активну таку взагалі дію самопомочі. Ми взагалі бачимо Саакашвілі, який вийшов зі своєї новою політичною силою, яка буцімто взагалі, ну, як Ксенія Собчак проти всіх, да, можна сказати, у нас в Україні. Ми бачимо тут і тих же Найєма, і того ж Лещенка, які в блоці Порошенка, да, вони є депутатами. Батьківщина теж періодично приєднується зі своїми гаслами, там, прапорами, всім іншим. Тобто, оці, ну, дехто, да, от як Єгор Соболєв, вони там навіть, Семенченко, вони там навіть постійно ночують. Ну, так вони себе позиціонують. Іноді приходять та йдуть там собі, ну, геть, там, постояли і пішли. Ось, як ви оцінюєте оці дії саме якраз депутатів, які вже є або засвітившимися чинними, да, політичними гравцями у цій політичній площині, ліп, чи з іншого боку якраз є і саме депутатами, які зараз можуть вирішувати ось ці питання, незважаючи на вплив навіть протестантів? Ну, це, власне, давайте окреслимо, або ті сили, які використовували промайданні лозунги, але мають таку опозиційне забарвлення або опозиційну програму, якщо хочете, ну, умовно так, програму. Або, це Рабінович, тобто, як вони там проти, да, постояли проти Гонтарева, ну, розійшли з першого дня. Що новий Майдан – це не заклик до, скажімо так, електорату Рабіновича чи інших. Це ті партії, які б хотіли потрапити і свого часу потрапили в широку коаліцію, але певні кадрові питання, питання щодо окремих політик, секторальних політик, вони розвели їх з діючою владою, але безумовно вони борються за той самий електорат, що бореться діюча коаліція в обличчі Народного фронту та Солідарності. Все ж таки, що хочеться сказати, якщо ми беремо такий найбільш протестний або радикалізований, як сказав мій колега, сегмент, то вони найменше зацікавлені в нових виборах, тому що ми бачимо останні виборчі цикли, вони фактично не здобувають широкої підтримки виборців, зокрема на національному рівні. Можливо, бажання мобілізувати власний електорат, воно є і воно притаманне саме невеличким новим постмайданним партіям, беремо сюди і Силу людей, Демократичні альянси, можливо, Рух нових сил, так само, як і парламентським партіям. Але деякі з учасників пишуть активно, зокрема, народні депутати, що це такий репетиція для формування нової правлячої коаліції, хоча
жодна коаліція в Україні, якщо вона є максимально широкою та базується лише на ідеологічних гаслах, вона не тривала і не стійка. Ми пам'ятаємо 2004 рік, коли найбільша кількість, мабуть, тогочасних опозиційних політичних лідерів від соціалістів до націонал-демократів стояли на одній сцені з закликами, але після того навіть не всіх взяли до влади. Змогли протриматися у правлячій коаліції. Я ж кажу, не всіх взяли до влади, тобто не те, що мені здається, не змогли, а там все дуже так чітко було пов'язано. Як на мене, це бажання нагадати про себе, я б не сказала, що це старт кампанії, хоча деякі тези і лозунги, вони дійсно, скажімо так, випробовуються зараз. Але це бажання відокремити, мобілізувати власний електорат. Як ви гадаєте, а все ж таки ультиматум президенту, наскільки це логічно чи алогічно взагалі, ну, в цій ситуації? В этой ситуации абсолютно логично, ну, в общем-то, существуют свои законы развития протестного движения, да, то есть для того, чтобы, ну, условно говоря, массовку создавать, ну, ее нужно чем-то подкармливать, и в прямом, в переносном смысле, то есть в прямом смысле ее подкармливают, а в переносном смысле, естественно, нужны все более и более радикальные, тем более здесь нужно учитывать тот факт, что, в общем-то, власть центральная наша, да, в лице гаранта, она потихоньку, но она поддается этому. Да? То есть сразу в первые дни не было решительных предпринято действий, направленных на разгон, на пресечение этих мероприятий, хотя их усиленно толкали на то, чтобы это произошло. Да? То есть был избран более сложный... Более, не пишет на провокации. Да. Более сложный был избран путь. Попытаться, если невозможно побороть это, то его нужно возглавить. То есть, соответственно... То есть, тому на Ємельченко тому туди пішли, як ви гадаєте? Нет. Попытались, в общем-то, заменой альтернативными законопроектами, да, которые были поддержаны сессионным залом, заменить те лозунги, которые провозглашались в первые же дни. Но, в общем-то, не до конца была просчитана эта ситуация, и значит, на смену этим лозунгам были максимально быстро предложены совершенно другие, вот, и отбиться от которых будет намного сложнее. Да, то есть они не имеющие под собой реальное основание, да, то есть носящие такой вот признаки стигматизации, от которых в принципе отмыться невозможно. Да, это и зрада, это и там и предательство национальных интересов, да, и, ну, условно говоря, все то, что у нас в последнее время называется рука Кремля. Да. Знаєте, навіть генеральний прокурор взагалі, да, сказав, що в принципі це купка бажаючих хоче зробити черговий переворот на втіху Кремлю. Да? Це сьогодні слова якраз пана Луценка, і вони прозвучали. Ну, і, соответственно, Юрій Віталійович, який представляє якраз людей із близького круга окруження нашого гаранта, да, вони представляють, в общем-то, вони намагаються зараз цю ж ситуацію, в общем-то, обуздати. Да? Тобто, хто перший противоположную сторону бездоказательно сможет обвинить в том, что они являются поборниками идеи русского мира и рукой Кремля, да, тот, в общем-то, в, как показывает практика последних лет, он, в общем-то, может и выехать на этой волне. Но я думаю, что в этом случае она не пройдет, потому что, ну, совершенно другая сила им противостоит. Вот. Ведь праворадикальный элемент, он идейный. Вот. Причем идейный до острия каждого своего положения, каждого статуса. Это очень выверенные позиции. Да? И кастовость это вот самого сегмента. Понимаете? Вот. И то, с каким, в общем-то, их патриотический настрой и устремления превозносились последние годы, достаточно сложно будет отыграть и доказывать потом совершенно противоположную
отношение к противоположному лагерю. Угу. Вот буквально... это будет сложно. Да, у нас буквально хвилина залишається, і все ж таки, з чого починали, я хочу запитати дуже так, ну, коротко-не коротко, но все ж таки думку донести. На вашу думку, що на нас чекає як, з цими протестами? Ну, я не знаю, які саме організації конкретно мав на увазі мій колега, але, в принципі, ті організації, які є зафіксованими, які офіційно підписалися під маніфестом, закликанням до великої політичної реформи, особливо ті єврооптимісти міжфракційного об'єднання в Верховній Раді, на мою думку, вони мають переходити саме до політичного діалогу, який має бути ну, найбільше раціоналізоване. І тут, на жаль, що політолог це дає, але генеральний прокурор також не може виступати з політичними оцінками. Усім діям має бути надана правова оцінка. Угу. Тому я думаю, що повернуться до сесійної зали і ці дискусії будуть там. Але найбільший ризик, як на мене, це не лише загострення протестних настроїв, а це і прийняття під тиском натовпу тих законопроєктів, які зараз висунуті, у тому вигляді, якими вони є. Бо все ж таки, да, у багатьох політичних сил рано чи пізно можна виникнути питання, тим більше з фінансуванням, все іншим, да, для того, щоб, збираючи ось такі політичні акції, да, просто тиснути на владу, і про демократію тоді буде, мені здається, говорити дуже важко в нашій країні. Дякую вам, що сьогодні були гостями студії «Без контрастів». Я Олена Фатєєва. Зустрінемось.